Вітаю, друзі! З вами Максим Казаров. От так начитаєшся новин, як прокинувся з самого ранку, і навіть вставати не хочеться, от так підняти голову і дивитись в стелю. Тому що такої несправедливості я просто в нашій країні не пам'ятаю. Такого бардаку не пам'ятаю. Не пам'ятаю, щоб мафія просто захопила країну. Знаєте, майже в усіх країнах є мафія. Але Україна – одна з небагатьох, в якій у мафії є країна. І всі ці чинуші, всі ці мерзавці відчувають повну безкарність. На місцевому рівні, бо в них свої прокурори, свої судді, свої правоохоронні органи, там поліція, ДБР, НАБУ, що по областях. Якщо ті не зможуть прикрити, звертаються в центральні органи влади за відкати, за хабарі, і їх рятують. Думаєш так, а що ти можеш зробити? А що ти, якщо подивитись з іншого боку, дітям своїм скажеш, так? Коли зло захопило владу в країні, що ти робив? Просто мовчав? Ні, ми так робити не будемо. Ми сміливі люди, ми вільні люди. І завжди за злом прийде добро. І за самою темною ніччю взійде сонце і настане день, сонячний день. А ми нотуємо і продовжуємо бити в цю скелю корупційну і бачимо, що в деяких місцях скеля дає тріщини. Надіюсь, що в скорому часі посиплеться за допомогою українців і за допомогою наших західних партнерів. А от я дивлюсь, як виходять люди, старші люди, ну вони просто плачуть, вони розуміють, що навіть їх вихід не зупинить ту кляту владу місцеву, яка продовжує закопувати кошти там знову в бруківку, знову там в якийсь асфальт, в ремонти, які можуть почекати. І ось просто крик душі від українки, яка вийшла вимагати кошти на Збройні Сили України. Я хочу допомогти всім нашим хлопцям, які воюють. Ви підтримуєте акцію? Тому що в мене воює вся сім'я, у мене на початку війни загинули мій дядько. Головне, чому про це треба казати нам і чому ви не рятуєте життя наших хлопців? Влада досить красти! Влада досить красти! Влада досить красти! Україна стала! Ще одне звернення. Звернення, ну, бачу, як в людини болить і хочеться допомогти. Але що на сьогодні я можу? Підсвітити все це медійно, щоб десятки тисяч людей побачили, що витворяє, що виробляється влада. Як їм допомогти? От скажіть, як мені їм допомогти? Я що можу, то доначу. Ну я не знаю, як масштабніше. Тому приходжу сюди, бо ви орудуєте великими сумами. І ви з людської сторони маєте на цьому стояти і підтримувати нас. Ми ж не приходимо, щоб тут покричати ганьба особисто до вас. Ми приходимо, щоб наші гроші спрямовувались правильно. Тому що зараз критичний момент. І якщо ми його не змінимо, то ми програємо цю війну. Нас не буде. Боляче на все це дивитись. І знаєте, от я хочу ще показати звернення військового, який каже, ми вистоїмо, ми віддамо своє життя, ми зробимо все, що можливо, щоб стримати ворога. Але якщо Україна програє, то програєте ви в тилу, тому що мовчите, тому що всі ці заходи біля мерій, біля обласних адміністрацій збирають від сили там 200-300 людей. А всім іншим, ну що, все іншим, я так розумію, наплювати. Нікому з вас не сподобається те, що я зараз кажу. Останнім часом я чую тези, що ми можемо програти цю війну. Якщо навіть так і станеться, то програємо її не ми на фронті, у нас все чесно. А програєте ви її в тилу. Тому що ви спокійно спостерігаєте, як мародери від центральної влади розкрадають міжнародну допомогу. Жоден з вас не кинув зашквареного депутата чи воєнкома в сміттєвий бак. Ви тішитесь з того, що мери, злодюги під час війни за всі гроші світу кладуть у вас асфальт на дороги і тротуари.
А ви ніколи не думали, що по цим новим дорогам в вашому місті можуть їхати танки окупанта? А по тротуарах будуть ходити кадирівці або п'яний бурят? Не думали? Ви всі надієте, що прийдуть хлопці з фронту і наведуть порядок? Так не буде. Частина цих хлопців лежить в сирій землі. Друга частина по закінченню війни буде думати, як відновити втрачене здоров'я. А решта, якщо ви просерете цю країну, одразу з неї вийде. Чесно сказати, на початку війни, коли ворог проходив по 100 кілометрів в день нашою територією, в мене оптимізму було набагато більше. Тому що ми були об'єднані, ми були монолітні, ми були тою ідеальною Україною, якої зараз немає. Якщо ми зараз не зробимо висновки з цієї ситуації, не об'єднаємося і не будемо відстоювати Україну, ми тут на фронті, а ви там в тилу, ми її втратимо. Втратимо для себе, втратимо для наших дітей і онуків. Ми не маємо права так вчинити. Якось так. Не хочеться вірити, що українцям наплювати. Не хочеться, бо майже в кожній сім'ї хтось воює. Чиїсь друзі воюють. І ми маємо бути як єдиний кулак. Протистояти як зовнішньому ворогу, так і внутрішньому. І військові, що дуже важливо, виступають тепер в міських радах майже всіх міст і вимагають гроші на ЗСУ. Шановні депутати, для чого я сюди прийшов? Знаєте, я хочу запам'ятати вас, кожного, в обличчя, в очі, запам'ятати, хто ви. Вадим – житомирянин, ветеран, інвалід війни та діючий військовий. Аби потрапити на сесію міської ради, йому довелося отримати поранення, адже вихідних та відпусток немає. А мовчати та просто спостерігати, каже, не міг. Так, да, дуже багато з нас не повернеться, але ми повернемось. І ми вас рано чи пізно спитаємо, а що робили ви, сидячи в цих кріслах, для перемоги? Тому що те, що я побачив в цьому місті, коли я приїхав з місць, де мені доводилося жити з трупами в одних окопах, витягувати своїх побратимів, втрачати їх на руках, дивлячись на бруківки, асфальти. Ви тут не забули, для чого вас найняв народ? Вадим говорить, чи варта бруківка того, щоб потім по ній ступала нога окупанта. А якщо влада продовжуватиме у тому ж дусі, то така ситуація цілком реальна. Ви всі, ну, Житомирська міськрада, там, Київська, неважливо, будь-якого міста, трошки забули, що у нас в країні йде війна. І знаєте, толерантність до вас, як менеджерів, яких нанімає народ, в тому числі і я, трошки вже закінчується. Всі ви відповідаєте за перемогу. Ми на фронті справимося. Ми будемо вмирати, ми будемо лишатись інвалідами. Ви зараз всі робите те, якби я на позиціях, вмісто того, щоб знищувати ворога, сказав, блін, та я не буду стріляти в наступаючі сили противника і йти штурмувати їх. Я краще тут бліндаж собі построю красивий, отут. Отут зараз построю хороший, красивий бліндаж. Все абсолютно правильно каже. І так, сьогодні ті депутатішка дивляться йому в очі. Потім займаються своїми справами, кудись дзвонять, там домовляються за дорогі ресторани, там за зустріч з повіями. Але це сьогодні. Бо сьогодні ми просто виходимо і просимо. Але якщо ситуація не зміниться, ну ви прекрасно знаєте, яким може бути український народ. Об'єднавшись плечем до плеча і смітники. Нескінчені смітники. І такі смітники на колесиках – всіх їх в Росію, прямо в тих смітниках, бо вони нічим від московитів не відрізняються. Сидять собі в теплі, гроші крадуть, а от подивіться, настав сезон дощів, зараз вже
сніжком припорошує на напрямках, де йдуть бої. Подивіться, які умови в наших хлопцях. Просто спартанські. Ці пизда. Ой, як же я сильно люблю свою роботу. Це просто треш. Це просто треш. Просто пизда. Робота моєї мечти. Охуєть. Як можна охарактеризувати наших військових? Герої, незламні герої, вони борються проти московитів, вони борються проти внутрішніх ворогів, вони борються разом з нами за постачання харчів, амуніції, зброї, з тим, щоб протистояти і відстояти Україну. Не завдяки тій владі, а всупереч. Наприклад, інтерв'ю Данілова. Про що я казав? Про те, щоб перевести країну на військові ланки. Скільки вже це казав? З тим, щоб об'єднатися, з тим, щоб працювати в єдиному пулі всіх українців. А Данилів каже, а ми вже на військових ланках. Це щось нове, знаєте, Данилов з космоса прилетів там, щось йому нашепотіла білочка, скоріш за все, і все. А країна-то на військові ланки не перейшла, про це тільки заявив Зеленський. І який облом в Данілова? На початку жовтня ви заявили, що Росія ніколи не перейде на військові рейки в економіці. А коли, власне, Україна збирається переходити на ці військові рейки? Дивіться, отаке словосполучення «перехід на військові рейки», ну, дивіться, це тлумачення минулого. Уявляйте собі, от ми зараз видаємо наказ перейти на військові рейки. Перейдіть на військові рейки. Ну, ви ж задали питання. Ви маєте на увазі, що ніхто в Україні не може зрозуміти, ну, дивіться, що справа в тому, що тут треба розуміти, про що йдеться мова. Ми в цій процедурі знаходимося фактично після 24 лютого 22-го року, після того, як у нас був введений військовий стан. Крапка. Добре, ви кажете, що ми де-факто з 24 лютого на цих так званих військових рейках, але тоді як пояснити те, що у вересні президент Зеленський заявив, що він морально готовий до того, що економіку України доведеться переводити на військові рейки, це його цитата, якщо війна на виснаження затягнеться? Соромно на це все дивитись, знаєте, ну реально дістало. Дістала та влада, ну абсолютно безвідповідальна. Абсолютний бардак. Ніхто не знає, хто за що відповідає. Ніхто не знає, що робити. В публічному просторі повний провал комунікації, повний провал. Данілов каже, що на військових рейках. Зеленський каже, ми ще не перейшли на військові рейки. Там журналіст задає Данілову питання, він відповідає на військових рейках після слів Зеленського, все, мовчіть там. Завис, треба перезавантажити. Де ви їх всіх позбирали у владу? Ну де? Ну мені здається, брали найгірших. Так, ось тут іспит, беремо найгіршу. Хто там тести проходив, та конкурс. Хто ні на що не відповів, хто саме найтупіший. Ага, той все, призначений на посаду. Ми багато говоримо. А от американці, вони звикли робити. І коли вони приїжджають в Україну, вони роблять. І влада клацає, знаєте, зубами, бо хабарів не дали. Влада клацає зубами, бо хотіли розбагатіти. А тут приїхав бізнесмен зі Сполучених Штатів Америки, власник бувшої професійної футбольної команди Деллой Хансен, і за півроку побудував в Україні село. Ціле село побудував для переселенців за власні кошти. Подивіться, яке гарне, яке красиве. Людям приємно буде жити, прямо як в Америці, по американському проєкту. Ціле американське містечко побудували біля Києва для пенсіонерів, які втратили абсолютно все.
Люди, у яких не лишились домівки через війну, отримали нове житло, отримали шанс на новий початок. А це все завдяки відбулося американському мільярдеру Делою Хенсону, який спонсорував цей проект, допоміг людям. Люди отримали це абсолютно безкоштовно. Якщо вам буде цікаво, я покажу в наступних відео, як це виглядає всередині. Перша черга – 82 будинки. Друга черга – 147 будинків. Третя черга – 111 будинків. І там будуть розміщені літні люди, ветерани війни, вдови, сироти, люди з інвалідністю, які залишились без житла. Та беріть приклад з американців, як вони все роблять. Та вони б вже би країну би відбудували б. Без зайвих слів, без крадівництва. Знаєте, іноді хочеться сказати, та приймайте такий закон, щоб на керівні посади можна було європейців призначати, найкращих спеціалістів, та американців, японців, там, канадців. Бо вони швидше підіймуть без корупції, без хабарів, ніж ті йолупи, яких призначає сьогоднішня влада. Вже давно кажу, на посаду генерального прокурора Лауру Кевеши або на голову НАБУ. Та там би корупціонери би втікали би в Росію. Би. Вже би втікали би, бо сіли би. А з вами був Максим Казаров. Та не забувайте, наше майбутнє у наших руках. Друзі, підписуйтесь на мій YouTube-канал, давайте розповсюджувати моє відео в усіх соціальних мережах. Нехай якомога більше українців знають, що відбувається в нашій країні.